Ветеринарна клініка, полунична ферма, мережа кав'ярень, послуги 3D-друку. Усього ветерани антитерористичної операції та операції об'єднаних сил з усієї України представили 45 проєктів. У деяких це не виходить, а у деяких це стає дуже успішно. І саме такі успішні проєкти сьогодні представлені з усієї України тут. Чому нам важливо це показувати? Ми хочемо сказати, що ветеран – це не споживач соціальних послуг, це не соціальний паразит, 1115 категорія, а це людина, яка створює, яка будує країну, яка платить податки, яка показує приклад. І окрім цього підтримує своїх побратимів. 30-річний Володимир Бабиш приїхав з Краматорську. У 2014 році пішов добровольцем до батальйону міліції «Шахтарськ», потім перейшов до Збройних сил України. Відстоював Донецький аеропорт. У 2015-му демобілізувався та створив власну торговельну марку з вироблення тривимірної друкарської нитки для 3D-принтерів. Вона створена з поліоктиду. Виникла у мене ідея з виробництва нитки ще до війни, з виробництва витратних матеріалів. Після війни вийшло, завдяки програмі Донецької обласної адміністрації, виграти грант безпосередньо на обладнання для виробництва витратних матеріалів. І спільно з хлопцями, які виробляють принтери українського виробництва 3D, створили комплекс, в якому, власне, цю лабораторію і представляємо. Володимир Бабиш каже, за допомогою 3D-принтера та його нитки можна створити протез. Зараз в руках тримаю вироб, такий прототип руки найпростіший. Зразок, що можна робити. Застосовувати на практиці, безпосередньо, як протез у майбутньому. Знову ж таки, для того, щоб зробити з цього повноцінний протез, необхідно час витратити. Певні інженерні можливості. Двадцятишестирічний херсонець Дмитро Моцак служив під Маріуполем. У лютому 2015 року отримав поранення в ногу. Комісований. У 2016-му з товаришами відкрили бізнес. Готують в'ялені херсонські томати 4 видів. Ця ідея виникла десь приблизно в 2016 році у зв'язку з тим, що вся продукція, яка постачається, вона італійського походження. От ми одні з перших, хто почали виготовляти даний продукт в Україні, от уже потім почали вже підтягуватися інші виробники. І тому ми перші, хто завіз взагалі виробництво в'ялених томатів в Україну. Прекрасний производитель. Прекрасний виробник. Аналоги виробляються в Італії, Франції, країнах Західної Європи. В принципі, продукт дорогий. Тому честь і хвала нашому виробнику. Ми, як громадяни України, зобов'язані підтримувати нашого українського виробника. 25-річний киянин Всеволод Широких служив у полку «Азов». Після повернення у 2017 році відкрив власну справу. Займається аерозйомкою. Я знав, як дрони поводять себе в умовах бою, як ними можна користуватися. І також я дивився багато відео щодо того, як з дрона знімають звичайні відео. І мені це дуже сподобалося. Я вирішив розвиватися саме в цьому напрямку. Всеволод Широких продемонстрував основи своєї роботи. По-перше, це незвичні ракурси. По-друге, це я можу дістатися туди, куди не дістанеться людина. Це важко огляд або зйомка важкодоступних місць. Можу сфотографувати руфера на горі так, як він захоче. Так, ну, людину в повітрі ти не повісиш. Дивимось на місто Миколаїв. Психолог Андрій Кузінчук працює з військовослужбовцями 11 років. Вважає, що такі заходи, як форум ветеранів-підприємців, йдуть на користь колишнім бійцям. Ми тут обмінюємося контактами, якимись дивимося і щиро радіємо, наскільки круто це все є. Хлопці підходять самі, міняються контактами, і от тут моєї роботи взагалі немає. Ці люди, які тут, вони самі або за допомогою когось адаптувалися. І я тут для того, щоб сам натхнутися, для того, щоб дати натхнення тим, кому треба допомога. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.